Вітаю на каналі Авіатор. 1883 рік. Австро-Угорська імперія. Королівство Галичини і Володимира. 13 серпня на Львівщині у місті Золочі в сім'ї адвоката Гейне народився хлопець Тадеус. Його батько, відомий адвокат, керував успішною адвокатською конторою і не завжди знаходив час для спілкування із сином. Тож вихованням Тадеуша займався брат. Різниця у віці зі старшим братом становила 20 років. Брат був лікарем за фахом і цікавився поступом авіації. У Золочеві Тадеуш відвідував початкову школу. В невеликому садовому будиночку брати обладнали авіаційну майстерню. Молодший Гейне тут проводив майже весь вільний час, чим викликав незадоволення батька. Завдяки брату майстерня стала солідним, обладнаним за останнім словом техніки маленьким підприємством. Деревину для моделей Тадеуш брав у власника золочівського складу деревини, який з розумінням ставився до потреб юного конструктора. При підборі деревини для гвинта хлопець довго експериментував, а потім зупинився на бути. Під час навчання в Тернопільській гімназії наприкінці 1890-х років, натхнений успіхами Отто Лілієнталя, Тадеуш будує літаючу модель. Одна з моделей була подібною до планера Лілієнталя, але з гумовим двигуном і дерев'яним пропелером. Головна технічна проблема – підібрати натяг і пружність гуми для двигуна. Це, в свою чергу, зумовлювало вагу моделі та її аеродинамічні якості. Дерев'яний моноплан з гумовим двигуном і пропелером мав розмах крил 70 см, тож Гейне назвав його 70. Під час випробувальних літів він долав відстань 25 метрів плавно та стабільно. Фюзеляж був обклеєним білим папером, а крила – одне біле, інше червоне. Наступні моделі, їх близько 12, фактично були модифікаціями 70. Перші з них досягли висоти польоту 12-15 метрів і пролітали відстань до 50 метрів, а наступні вже до 80 метрів. Вони були покриті спочатку папером, потім полотном і папером, а один – прогумованою тканиною і папером. Гейне конструював моделі, схожі на літак, щоб згодом застосувати мотор внутрішнього згоряння. Колеги і викладачі з іронією ставились до захоплень хлопців. Неодноразово він чув від них принизливе прізвисько «Літаючий вар'ят». У віці 16 років Тадеуш за допомогою свого брата побудував авіаційний двигун. Преса дуже доброзичливо поставилася до конструкторської діяльності юнака. Журнал «Польський Свят» відзначив Тадеуша Гейне як наймолодшого польського конструктора авіатора. Та незважаючи на дуже хороші характеристики мотора, не було літака, на який цей двигун можна було б встановити. Накритий брезентом, він стояв у майстерні і скоро всі, крім його творця, про нього забули. Другим захопленням 16-річного підлітка був автомобільний спорт. У 1899 році брат купив автомобіль, один із перших у світі Бенц. На ньому гімназист Тадеуш вчився водити та ремонтувати двигун. Згодом, будучи студентом технічного університету, він їздив на Мерседесі та брав участь у гонках Німеччини. В 1900 році отримав атестат зрілості та розпочав навчання у Львівській політехніці на механічному факультеті. У 1903 році, склавши перший державний іспит, він перейшов до політехнічного інституту в Шарлоттенбурзі, де спеціалізувався на проєктуванні та конструюванні двигунів внутрішнього згорання. У 1905 році отримав диплом інженера за цією спеціальністю. Захопившись авіацією після закінчення політеху, хотів влаштуватись на авіазавод. З цією метою він вирушив до Франції. Там він зустрівся з відомими французькими пілотами та конструкторами, в тому числі з Бліріо, Фарманом і Вуазе. Він багато чому навчився, але був гірко розчарований, тому що не отримав омріяної роботи в авіації. Тоді він виїхав до Німеччини, де влаштувався конструктором двигунів внутрішнього згоряння на невелику фабрику «Хорх» у Цвікаву. Через кілька місяців призначений начальником відділу випробувань автомобілів. Там він став автогонщиком і взяв участь у змаганнях. Познайомився і затоваришував з інженером Отто Єронімом, директором фабрики «Лаурін Унд Клемент» у Чехії. Про Отто і Єроніма є відео за посиланням нижче. За рекомендацією Отто в 1908 році Тадеуш Гейне перейшов на словацький автомобільний завод, що згодом об'єднався з компанією «Шкода». Там він пропрацював 30 років. Тадеуш продовжував брати участь в автомобільних гонках в Чехії, Німеччині та Італії. Виграв багато нагород, але також мав багато аварій. В той же час разом з Єронімом вони побудували 5-циліндровий роторний двигун потужністю 60 кінських сил. У 1909 році, як представник фірми, виїхав до України. В Києві обійняв посаду керуючого філією чеського заводу. Заснував автоскладальний завод і ремонтні майстерні в Харкові, Одесі, Ростові та Баку. Автомобілі «Лаурін Унд Клемент» продавали у Києві в салоні «Грюнау Унд Ко» на вулиці Городецького. Проте Гейне мріяв про власний літак, тож організував консорціум та скористався фінансовою підтримкою фанатів авіації.
Необхідні гроші для придбання аероплана зібрали за умови виконання Тадеушем 30 обов'язкових демонстраційних польотів, після чого машина мала стати його власністю. Виїздить до Франції, але там не вдається купити аероплан у Бліріо, який мав повний портфель замовлень до кінця року. Тоді Гейне звернувся до Єроніма, який вже навчився літати. Отто пообіцяв Тадеушу, що після показових летів у Кракові продасть йому свою машину і навчить його літати. На початку травня 10-го року Гейне виїхав до Кракова. Польоти Єроніма над військовим полігоном справили на нього велике враження. Після показів він придбав у нього літак Бліріо 11-й Ла-Манш з двигуном Адзані потужністю 25 кінських сил, для якого сам виготовив пропелер на основі розрахункових формул, наданих винахідникам Джевецьким з Поділлі. Тадеуш почав підготовку як пілот під керівництвом свого друга Єроніма. Продовжив навчання в Пардубіце в Чехії. При заході на посадку розбив літак і отримав важкі травми. Доки був у лікарні, інженер Кашпар, один із перших чеських авіаторів, відремонтував машину у власній майстерні. Про Кашпар перегляньте відео за посиланням. Після одужання Гейне опанував пілотування і невдовзі з літаком поїхав до Києва, де продовжив польоти в місцевому аеропорті. Свій перший публічний політ у Києві він здійснив 26 червня 1910 року в присутності тисяч глядачів. Ось як це описували київські газети. На аеродромі Київського повітроплавального товариства літав уперше київський авіатор Гейне на аероплані Бліріо. Авіатор підіймався всього три рази і тримався кожен раз не довше 2 хвилин в повітрі на висоті яких-небудь 30-35 метрів. Літання Гейне почувається ще якась несміливість та непевність. Дивитись на літання зібралось народу менше, як на літання уточки. Та очевидно, публіка тепер хитріша, бо на аеродромі глядачів було дуже мало, тоді як весь величезний сирецький майдан, що кругом аеродрому, був вкритий народом. Звичайно, немало цьому сприяли високі ціни за вхід на аеродром. Публіка, очевидно, була не дуже задоволена цим літанням. Літальне товариство збирається упорядити в неділю 4 липня друге літання пана Гейне. 16 серпня 1910 року Тадеуш склав іспит перед комісією і отримав посвідчення польоту. В цьому ж році здійснив демонстраційні польоти в Києві, Харкові, Одесі, Катеринославі, Ростові, Новочеркасі, Владикавказі та Тифлісі. Репортеру газети «Донська жизнь» авіатор Гейне розповідав: «Я пролітав над Великою алеєю, і мені видно було, як публіка, що була там, побачивши аероплан над власними головами, в якомусь жаху кидалася в сторону. Я тоді реготав найщирішим чином. Пан Гейне зіскакує з машини та йде до трибуни. З усіх боків лунають оплески. Політ тримав понад 3 хвилини. Подолана відстань близько 4,5 верст. Це 5,6 кілометрів. Чи полетите ще? З задоволенням, але потрібно відремонтувати кілька деталей. Аероплан при спуску наскочив на телефонний стовп, що лежить на землі, в траві. Цікаво, той стовп прибрали чи ще досі він там?» Публіка з усіх боків поспішає до аероплану. Клацають фотографічні апарати, знімаючи аероплан та пана Гейне. Ремонт зайняв 40 хвилин, вже темніє. Другий політ, зрозуміло, не відбудеться. Вже за годину буде вже зовсім темно. Але публіка і так задоволена. Іподром порожніє. «Куди тепер їдете?» – запитуємо ми пана Гейне. «На один день я заїду до Києва, потім до Санкт-Петербурга, на авіаційний тиждень». У вересні він приймає участь у першому тижні авіації в Києві, де літає на Бліріо поруч з Ігорем Сікорським. Коли Тадеуш став законним власником літака, то маючи у своєму розпорядженні автомайстерню, замінив двигун і перебудував шасі, що зробило машину більш маневреною та швидкою. Більше не брав участі в публічних показах, а використовував літак лише в особистих цілях, коли оглядав підпорядковані йому заводські філії. У 1914 році його призначили директором усіх філій чеської фабрики в Московській імперії, що передбачало переїзд до напівазійської столиці. Тоді він здійснив свій останній рейс з Києва до Москви і практично завершив кар'єру пілота. Під час Першої світової війни, звільнений від військової служби за службовими обов'язками, перебував у Відні та Чехії. Його заарештували за нібито шпигунство, але пустили. З середини 1916 року працював на заводах Лаврін у Клемі, у Млада Болеславі. Разом з Єронімом він сконструював новий 4-циліндровий авіаційний двигун потужністю 60 кінських сил. Мотор мав порожнистий колінчатий вал і важив 240 кг. Його вважали цілком придатним і для автомобілів. Також намагався побудувати літак у співпраці з Отто Єронімом, але через брак часу нічого не вийшло. У 18-му році залишив роботу в Чехії і виїхав до Польщі. Пішов до армії, був призначений в автомобільний підрозділ, організував центральне вагонне депо у Варшаві. 1921 рік. Польща – перше післявоєнне авторалі, яке називали автомобільний рейд.
проходила за маршрутом Варшава, Біловежа, Варшава. Учасникам належало проїхати близько 500 кілометрів переважно польовими дорогами. Шести учасників кращим виявився Тадеуш Гейне за кермом Додж. У 1922 році пішов у запас. Потім йому надійшла пропозиція очолити представництво чеського заводу «Шкода» у Польщі, чим він і скористався. У 1926 році завдяки своїй ініціативі та контактам із промисловістю Чехословаччини він організував польські закладі «Шкода Сполка Акційна» у Варшаві Вакенці, де виробляли авіаційні вироби. У 1927-34 роках був генеральним директором заводу. Потім до 1939 року працював поза авіацією. В час окупації Польщі фашистським рейхом і більшовицьким совдепом жив на дачі, заробляючи на життя у годинникарській майстерні. Після закінчення війни працював за фахом. Вийшов на пенсію в 49-му році і залишився оцінювачем автомобілів у бюро проєкту «Пшемислу Металовега» у Варшаві. Він їздив на власному автомобілі до 72 років. 28 жовтня 55-го року, 45-ту річницю отримання посвідчення пілоту, був гостем редакції журналу «Жедлата Польська». З 1956 року вів громадську роботу в авіації, брав участь у роботі клубу авіаційних людей похилого віку, зустрічався з молоддю, відвідував авіашоу, де був почесним гостем. Помер на 76-му році життя. Авіатор з міста Золочів, що на Львівщині, був нагороджений офіцерським хрестом Ордена Відродження Польщі, Золотим Хрестом Заслуги та Чехословацьким Орденом Білого Лева. Контакт. Є контакт. Від гвинта.